Вітаємо з перемогою. Після завершення матчу на вашому обличчі з'явилася усмішка. Її не було протягом всього матчу. А особливо цікаво спостерігав за вашу реакцію на перший забитий м'яч. Коли ви забили, ви чомусь почали пред'являти претензії своїм гравцям. Чому? Я хочу в першу чергу сказати спасибо команді, тому що такий принципіальний матч, така хороша команда, і після таких хороших праздників я боявся, що сьогодні буде тяжело нам очень не грати. Но увидел своих ребят на разминке и понял, что они то, что я просил после праздников поработать над собой, они поработали, и ножки были свежие, и они сегодня сыграли свою, наверное, лучшую игру за этот год. То все ж таки, коли забили, ви були чимось незадоволені? Ну, я просив футболіста грати, видно, моя ошибка. Я просив футболіста грати не там, а він грав правильно, і я, видно, зрозумів свою ошибку і успокоївся. І все. Ну, тоді, з тренерської точки зору, після 2-0, в принципі, щось розладилося, суперник додав. Де головні причини того, що десь довели кінцівочку до валідольного такого завершення? Гол нам забили з ошибки нашого футболіста. Я просив, щоб вони взагалі в центральній зоні м'яч не приймали. А він прийняв спокійненько і забив гол. Я йому, звісно, після цього показав його ошибки. Це була груба ошибка. Ну, а другий гол – це мастерство Вані Глуцького, хорошого футболіста, класного футболіста, який розібрався, пробив, у нього хорошо поставлений удар, тому концовочка така і пішла, що було тяжеловато. З перемогою. Спасибо большое.